хвилюйтесь, не хвилюйтесь, все буде добре. Тепер ви у безпеці. Зараз. Все буде добре. Хто ти такий? Не хвилюйтесь. Що вам від мене треба? Руки забери, збоченець! Заспокойтесь, це у вас просто шок, але я вас врятую. Забирайся звідси! Зараз. Що тут таке? Андрію, хто цей ідіот? Власник американського бандога. Ану, розв'яжіть мене! Мені набридло бути у цьому дурдомі. Ми підозрюємо вас у викраденнях і вбивствах людей. Що? Ви підозрюєте, що Андрій звір? Я вам не вірю. А ось і доказ. Який ще доказ? Таким нашийником маньяк душив своїх жертв. Слухайте, я, може, і маньяк, але не вбивця. Так, в мене є невеличке хобі. Я люблю жорсткий секс. Але цей нашийник, котрий ви тримаєте в руках, це не знаряддя для вбивства. Це засіб для досягнення насолоди. Андрій спец у цьому. Окрім ветеринарної клініки і зоомагазину, у нього є ще магазин сексуальних іграшок. Та там таке, то шарпотреб. А цей ошейник, котрий ви тримаєте в своїх руках, це ексклюзив з моєї приватної колекції. Так, я розумію, ви зайшли та побачили незвичну картину. Дівчина прив'язана, але я вибачаюсь. Я вас не запрошував сюди. Це моя приватна вечірка, моя і Галі. А Галя сьогодні – рабиня. Зорін. Хвилинку. Схоже, ми вдерлись на чужу секс-вечірку. Не схоже, щоб Галю тримала тут соломиць. Ну, слухай, Юля, коли телефонувала своєму чоловікові, теж виглядала як поганянка, але ж потім її знайшли мертвою на птахофабриці. Але ж погодься, що кімната на фото не схожа на це приміщення. І що ти пропонуєш? Відпустити його? Так, зараз. Андрій, а ця дівчина теж ваша полонянка? Звісно, ні. Чого б я її на голову лантух видягав? Я гадки не маю, хто це. Чекайте. Таке платі Літка купувала. О, точно. Це Літка Волох. Як ти сказала? Волох? Здається, вчора жінка з таким іменем записувалася на огляд морської свинки до мене. Треба перевірити, де ця Ліда. Я дам вам її контакти і телефон її мами. А вам не здається дивним, що Лідія записалась до вас на огляд? Це не схоже на збіг. Я вас не розумію. Що тут дивного? Два дні тому, о 12 годині дня, вбили поліцейську Василину Охременко. Де ви були у цей час? Слава Богу, у цей час я оперував. І це може підтвердити мій помічник. Помічник той, у якого сьогодні вихідний? Так, Бойченко. Але, здається, він не допомагав того дня. Але моє алібі може підтвердити власник собаки, котру я оперував. Прізвище вашого помічника Бойченко? Так, Павло Бойченко.